бачив я багато у житті. Різні села і міста великі, та вертає спомин у вісні до твоїх садочків, вулиць тихих, де кохання першого весна яблуневим буйним п'янким цвітом полонила юні серця, понесла у вирі понад світом. Нова селиця, нова селиця, місто перших мрій, моїх мрій надій. Нова селиця, нова селиця, місто перших мрій і надій. Пригадались друзі дорогі із шкільних років, років крилатих. Пригадались рідні береги, матіоли, що садила мати. Розлетілись ми ген по світах, хтось у Ізраїль, хтось до Канади. Та невже життя цей диво птах не поверне до рідної хати? Посідали б разом, як колись, за веселим праздниковим столом, і пісні б улюблені неслись понад прутом, понад нашим долом. Про червону руту водограй, про наші надії й сподівання, про наш милий серцю рідний край, про наші зустрічання і розставання. Нова селиця, нова селиця, місто перших мрій, моїх мрій і надій. Нова селиця, нова селиця, місто перших мрій і надій. Нова селиця, місто перших мрій, моїх мрій надій. Нова селиця, нова селиця, місто перших мрій і надій. Місто перших мрій і надій. Матус, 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 матус
Миколаївич Дорошевський, давайте його привітаємо. А він буде вітати зараз на нагоди святкування Дня селища. Медаль, диплом і грошовий приз отримує Олександр Лисенко. За зайняте друге місце. Кажуть, хороший вчитель той дипломом, медаллю і грошовою премією за зайняти перше місце у масовому забігові The First Festival of Sport, Межова Sports Capital, з нагоди святкування Дня селища нагороджується Олександр Рибянець! Тож, з днем народження нас всіх, знає наше свято, і ми його проводимо незвичайно вперше. І дивіться, що... Гості нашого селища. Сьогодні ми вперше з вами провели турнір з мініфутболу на призи, який започаткувала міська селищна рада. На минулій неділі в суботу було проведено групові турніри. Ми виявили двох фіналістів цього незвичайного кубка. І сьогодні ми побачили досить цікавий, насичений моментами матч. Дійсно, в рівній боротьбі, безкомпромісній, перемогла команда Фрунзе. Давайте їх привітаємо. З рахунком 5-2. Я думаю, ті, хто спостерігав за матчем, їм сподобалося. Я маю велику надію, що на слідуючий рік, коли буде проводитися цей турнір, цей кубок, буде команд більше, і ми його будемо проводити декілька етапів.
Я думаю, що і призовий фонд буде збільшено, ми знайдемо спонсорів на ці змагання, але вже сьогодні турнір відбувся. Тому дякую всім командам, їх було 5 команд, які участвували в турнірі. Дякую всім командам за участь. У нас були команди не тільки з Межової, були команди з Новопавловки, була команда з Богданівки. Тому давайте подякуємо нашим гостям, які були на турнірі. Вітаю! Зараз... Віталія Цура і команда «Прогрес». Two, three, four, five, six, seven, eight, and back. Two, four, five, seven, eight, and back. Two, four, five, seven, eight, and back. Організатора, людина, яка боліє цією справою, цим видом спорту, Рашіпія Миколу. Застолік в співі, музики буде, і музика буде, спів буде, танці, але спорт, я ще раз говорю, духовність – це те, що повинно жити в першу чергу в нашій селищній раді, в нашій країні. І чим сильніші наші хлопці, чим сильніші наші козаки, а Україна завжди славила своїми козаками, тим сильнішою буде сама держава. Тим наші рубежі нашої країни будуть захищені, наші сім'ї будуть жити в затишку спокої. А переходимо на нагородження. Вітаємо дружніми оплесками. Перше місце. Золотою медаллю. У Богатирській гіро-козацькій курені з нагод святкувань для селища Межова. І Кубком чемпіонів нагороджується Грищенко Микола Васильович. Вітаємо Миколу! І грошова премія. Дякую.
Дякую.